Як розпочати кар'єру в ІТ? У Коломиї відбулася зустріч для усіх, хто цікавиться програмуванням. Організатори – ІТ-кластер Коломиї. Під час заходу представники провідних інноваційних компаній Коломиї ділилися досвідом, а також практичними порадами щодо початку кар'єри у сфері інформаційних технологій та програмування. Андрій – учень 7 класу. Хлопець навчається в Коломийській гімназії. З усілякими різноманітними технологіями на «ти». Самотужки розробив додаток для системи Android. Зараз працює над створенням сайту. Я планую зробити таку унікальну соціальну мережу, який буде захищена переписка, новини, фотографії. Нещодавно Андрій повернувся з перемогою з обласної олімпіади з інформатики, тому зараз активно готується до всеукраїнської. Однак навіть це не завадило прийти хлопцю на зустріч від IT-кластеру у Коломиї. Послухати, як починають інші люди кар'єру в IT, щоб іноді навіть можна було допомогти якимось іншим людям, допустимо, навіть однокласникам, щоб вони теж розвивали себе в IT. На відміну від Андрія, 15-річний Владислав у сфері програмування – новачок. Приїхав на зустріч з матеївців. Хоче дізнатися якомога більше про IT. Адже це доволі перспективна галузь для роботи та й навіть розваг, переконаний хлопець. Можна створити свою програму, свою гру, яка буде подобатись багатьом людям, з ними можна знаходити спільну мову. Для усіх присутніх представники провідних IT-компаній міста ділились досвідом. Одне з головних питань, на якому наголошували – як розпочати кар'єру в цій галузі. Адже без підказок це зробити складно, каже засновник компанії «Софтлайт» Юрій Черемійщук. Тому сьогодні спільно з іншими представниками IT-компанії «Коломиї» розповів новачкам про підводні камені цієї сфери. Каже, приємно, що на захід завітало чимало молодих людей. Сфера сама по собі наразі є молодою. І я дуже сподіваюся, що вона буде рости разом з нами, що вона не буде потребувати постійно тільки молодих спеціалістів і що ми будемо залишатися актуальними. IT-кластер в Коломиї працює близько року. Це фактично регіональна філія Івано-Франківського об'єднання IT-компаній, розповідає голова Коломийського IT-кластеру Олександр Дем'янюк. За недовгий час зробили чимало. Заснували IT-академію у місті, де вже було 2 випуски учнів. Розпочала роботу IT-школа для дітей. А головне, усі дізнались, що у Коломиї розвивається галузь IT, наголошує Олександр Дем'янюк. Я рахую самим великим позитивним плюсом, і це я чув від багатьох людей зі свого оточення в інших міст. Вони казали, в Коломиї є IT. Тобто в них це був подив. Тобто вони дивувалися, що десь там в районному центрі можливо IT. Так? Так що, в принципі, це я рахую великим досягненням того, що ми про себе заявили, що є в Коломиї IT, що воно розвивається. Цього року наша така місія буде зосередити всіх цих IT-шників навколо себе і зробити таку гарну IT-спільноту для того, щоб ми могли зробити якісь цікаві проекти для міста. Минулого року ми дуже активно зав'язалися з освітою. Цього року ми будемо покращувати цей напрямок. Випустили 2 курси. В принципі, є успішний, так модно казати, кейс. В тому плані, що 2 людей працюють в Івано-Франківській IT-компанії відомі. Ось, і цього року плануємо, щоб більшість людей вже також і працювали в коломийських IT-компаніях. Будемо в цьому, в принципі, сприяти, навчати. То все буде залежати від бажання безпосередньо самих людей, які хочуть стати програмістами. Під час заходу присутнім розповідали, якими знаннями треба володіти, щоб легко зайняти свою нішу і успішно працевлаштуватися в IT-сфері, як не загубитись у вирі різноманітних пропозицій, на що треба звертати увагу при виборі курсів програмування. До слова, IT-кластер проводитиме різноманітні зустрічі для усіх охочих в останню середу кожного місяця. Ольга Гереджук, Андрій Гарашчук, події НТК.